Привіт! У свій день народження запрошу вас долучитись до доброї справи. Річ тим, що я давно підтримую освіту в Україні, і три організації, яким я довіряю, це ГОС «Віторія», це «Едкемп Україна» та «Центр інноваційної освіти «Просвіт». У «Просвіт» є така краудфандинг-площадка, називається «GoFunded». Лінк я даю під цим відео. І на GoFunded ви знайдете різні проекти. Я вас запрошую підтримати проект «Територія спорту». Спорт – це те, за що я теж вболіваю. В Березівці Одеської області зараз хочуть закупити спортивний інвентар на 17 тисяч гривень. І ви можете зайти, зробити свої внески, підтримати цей проект. 25 серпня я подивлюсь, скільки не вистачає проекту до повного фінансування і всю суму, яку не вистачає, закину своїх коштів. Давайте разом зробимо таку добру справу.